Привіт усім. Мене звати Ксенія Циганчук. Я авторка детективів і трилерів. Серед моїх книг роман «Коли приходить темрява», «По той бік пам'яті», а також серія поліцейських детективів, про які я сьогодні розповідатиму, саме про цю серію. Тож, впродовж кількох років вже вийшло 5 книг. Це «Кривавими слідами», «Убивця з підземелля», «Кубик Рубіка», «Право на вбивство» і «Приводи серед нас». 6-та книга наразі готується до друку і скоро побачить світ. Під час написання цієї серії консультувалася зі слідчими, з судмедекспертами, оперативниками, патрульною поліцією, виїжджала на патрулювання разом з патрульними. Це все для того, щоб подати якомога більше достовірної інформації в свої детективи, оскільки хочеться зробити так більш цікавими книги. Разом з патрульними виїжджала на патрулювання. Це був доволі такий цікавий досвід, який втілений в книгах, тобто там виклики з патрульними, це те, що я бачила на власні очі, відповідно я це описувала. Зараз трішечки розповім, зокрема, про 6-ту книгу серії «Неспростовні докази». Як я вже казала, вона зараз готується до друку. Отож, про що книга? Такий собі бізнесмен Владислав Новацький виходить із в'язниці, де він відбув багато років за вбивство. Але він звертається до головних персонажів з тим, щоб вони розкрили справу, оскільки він не винен. І він хоче, щоб нарешті правда стала відомою, так? Щоб справжнього вбивцю посадили. І головним героям доведеться доволі складно, тому що це давня справа, а такі справи розкривати складніше. І як їм це вдасться, читаєте в книзі. І кілька слів ще про головних персонажів, так би я ж не сказала. Це слідчий Єгор Скляр, це патрульна Власта Коваль, оперативники Женя Кир'ях і Льоша Войтюк. Це головні персонажі книги. І у всіх книгах вони розслідують певні злочини. Книги абсолютно за сюжетами не пов'язані, пов'язані лише головними героями. Тобто ті самі герої, але злочини різні. Тому можна починати читати з будь-якої книги, хай це там третя книга серії, п'ята, шоста, неважливо. Ось. Також просили мене розповісти про плани на майбутнє. Творчі плани – це спробувати себе в інших жанрах. Я хочу спробувати магічний реалізм. І вже мала би, можливо, навіть дописати книгу в цьому жанрі, якби не війна, тому що книга мала бути така, знаєте, добра, про хороші стосунки між людьми, про щось таке, від чого стає на душі тепло. Але, самі розумієте, війна, ну, це зовсім не те в голові зараз, зовсім інші думки і зовсім не до того. Тому відклала поки що цю ідею, ось, а займалася своїми жанрами детективними. І ще, користуючись нагодою, хочу привітати з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Цей рік для нас був дуже складним, м'яко кажучи. Бажаю в новому році вже, щоб не було війни. І я знаю, що Україна переможе, я в це вірю. І що в 23-му році все мусить завершитися. Тож, мирного неба нам усім. Гарних свят, спокійних свят, мирних, разом зі своєю сім'єю. Ще раз з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Всім па-па.